Ввечері 19 жовтня в Миколаєві невідомі зруйнували пам'ятник співробітникам міліції, які загинули в період Другої світової та громадянських війн. У поліції та у Службі безпеки обставини справи не коментують, розповідає Юрій Любаров, начальник міського управління культури. Схожим чином у Миколаєві 2 листопада підірвали обеліск «Скорботна матір». Меморіал стояв біля братської могили загиблих у Другій світовій війні. Моя думка особиста, як керівника управління, я вважаю, що пам'ятник, якщо ми кажемо про, ну, про два пам'ятники, які були зруйновані, так? Пам'ятник працівника міліції та скорботна матір. Працівника міліції пам'ятник повинен бути, був уїхати десь на, ну, будемо так казати, на музей, історичний музей повинен бути поїхати, але, на жаль, ніяких підстав законних так і не було. Ми подавали прохання ще, я не пам'ятаю, 16 18 рік, для того, щоб його зняли з охорони. Він знаходиться під охороною. Законних підстав, на жаль, не було. Він стояв, він визивав, викликав обурення деяких громадян, і вони його, ну, я не можу казати, тому що навіть на сьогодні, вже на січень 23-го року, ми не маємо ніякої відповіді від поліції. І що відбулося з цим пам'ятником, що це було. Але, на жаль, сьогодні він зруйнований таким нецивілізованим методом. Такі події Юрій Любаров називає процесами дерусифікації, так як декомунізація, згідно закону, в Миколаєві вже відбулася. Декомунізація пам'ятників пройшла. Та, що вона була, дійсно, відповідно до закону о денацифікації, декомунізації, до того закону, воно все пройшло. Те, що відбувається сьогодні, це не є декомунізація. Це є інший процес. Це є процеси деколонізації, як ми їх можемо називати, дерусифікації або інші процеси. Ці процеси зараз йдуть без підкріплення законом. Вони зараз йдуть в умовах воєнного часу, так, як кожен це розуміє. Ми розуміємо, що є війна, і ми розуміємо, що російська культура не повинна в місті Миколаєві бути ну, в публічному просторі, і деякі маркери російської культури, і тому кожне місто, там, кожне село з цими процесами розбирається, як воно може. Ті пам'ятки, які повинні були уйти під згідно закону декомунізації, були вони учні. Це був пам'ятник Леніну та інші пам'ятки. 21 травня у Миколаєві прибрали з постаменту пам'ятник поетові Олександру Пушкіну, який був встановлений в сквері на розі вулиць Пушкінської і Набережної. А згодом комунальники демонтували меморіальну дошку російському поету. 28 грудня демонтували бюст Олександра Суворова. Зараз скульптура знаходиться у краєзнавчому музеї, розповідає Юрій Любаров. Миколаївський національний університет, а біля воєнної кафедри стояла погруддя Суворову, який встановили там або випускники цього вишу, або випускники суворовських. Це була вулична скульптура, яку вони встановили без всяких узгоджень з міською владою, самовольно встановили. І коли ми звернулися до них, що треба прибрати цю скульптуру, тому що пам'ятник Суворову сьогодні, ну не те, що не до часу, так, він взагалі це один із символів російської армії. Міська влада вирішила питання, і цього погруддя немає. В Миколаєві залишаються меморіальні дошки та скульптури, пов'язані з радянською владою. Їх слід позбутися, розповідає Юрій Котляр, доктор історичних наук. Декомунізація – це не лише у тому, що слід знищувати пам'ятки, якісь пам'ятні дошки чи якісь інші речі, їх потрібно просто ліквідовувати. Слід повністю позбавитися все те, що пов'язано із радянським минулим. Зокрема, у нас залишилася частина пам'ятних дошок. От коло однієї ми якраз зараз знаходимося. Дошка Червоної гвардії, яка була абсолютно проти українського повстанського руху, яка займалася знищенням українського селянства. Повномасштабна війна прискорила деколонізаційні процеси, які тривають в Україні вже 30 років. Утім, прибрати пам'ятки культури в Миколаєві треба відповідно до законів та після відповідного рішення міської влади, говорить Юрій Любаров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.